На виставці представлено 25 робіт 7 миколаївських фотографів. Це спортивні фотографії, фотографії з нашими спортсменами Миколаївщини, фотографії з змагань на Миколаївщині. У травні того року ми об'явили, що ми проводимо фотоконкурс, другий фотоконкурс спортивної фотографії, і запропонували всім бажаючим взяти участь, фотографувати змагання і відправляти нам фотографії. Віталій Волков, співорганізатор, говорить, що виділив для себе фото з боксером. Я хлопець сидить в углу, і ця емоція, я як сам боксер в минулому, і передалась, я аж прочувствував. Ну, тобто, дуже гарна робота. Школярка Анастасія Зозуля про виставку дізналась із соціальних мереж. Вона не займається спортом, але часто відвідує подібні заходи. Мені найбільше сподобалася робота Анастасії Моклюк про спорт-футбол, тому що можна побачити дуже багато руху і дуже яркі кольори, і це словом не писати, тільки почуттями. Ірина Романова на виставку прийшла, щоб визначитись, до якої спортивної секції записатися. Поки що зупинила свій вибір на кінному спорті. Кінь у нас асоціюється зі свободою і дуже-дуже-дуже захоплює. Я задумаю зайнятися видом спорту, який представлений саме на цій виставці, але це буде трішки пізніше. В експозиції три фото Сергія Кононенка. Він часто фотографує на спортивних змаганнях. Участь у подібній фотовиставці бере вдруге. Це забіг, легка атлетика, яскрава, красочна, коли проводили наші співспортсмени. Це баскетбол і бокс. Фотовиставка «Обери спорт» для себе працюватиме протягом 2 тижнів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.